Щорічно у третю неділю листопада в Україні відзначають День працівників сільського господарства. З нагоди свята 18 листопада в приміщенні райради відбулися урочистості. Керівники Слов'янського району привітали аграріїв з професійним святом. Прежде всего хочется поздравить всех наших работников сельского хозяйства с их праздником, пожелать самое главное здоровья, удачи, хороших, высоких урожаев, новых технологий, чтобы государство обращало внимание, помогало нашим людям. Ну, в этот день хотелось бы благодарить всех тех людей, которые работают на земле, вот, выразить им большую благодарность за их труд. Вот. Хотелось бы пожелать всем крепкого здоровья, вот, успехов в труде, чтобы мечты сбывались, вот, планы осуществлялись. Сільськогосподарська галузь – одна з пріоритетних сфер розвитку економіки Слов'янського району. Провідним напрямком залишається рослинництво. За останні 5 років обсяги вирощування зернових культур підвищилися на 35%. Вперше за останні 26 років аграрії району планують зібрати рекордний врожай зернових. В цьому році, значить, очікується урожай до 90 тисяч тонн зернових культур. В тому році був урожай зібрано 75 тисяч. Вот. А за последние 5 лет урожай в среднем 66 тысяч. Такі показники, зазначають керівники галузі, результат грамотного поєднання вмілого господарювання та новітніх технологій. Так, наприклад, один з лідерів району підприємство КЗТС «Машинінг» завдяки оновленню парку сільгосптехніки збільшило посівні площі, обсяги врожаю та заробітну плату колективу. Я думаю, без серйозних спеціалістів, без механізаторів, без спеціалістів отраслі рослинництва і животноводства нічого не буде. Ну і настрой, відповідно, має бути к тому, що повинні бути серйозні вливання для того, щоб технології були на високому рівні, відповідно, потрібно і вкладати. Особливо фінансових вливань потребує сфера тваринництва. Наразі в занепаді перебувають галузі птахівництва та вирощування великої рогатої худоби. Можновладці і фермери в один голос зазначають, галузь не виживе без державної уваги у вигляді кредитів і спеціальних програм. Я считаю, для того, чтобы все-таки развивалось и крупный рогатый скот, и птицеводство, должны быть как кредиты, но кредиты должны быть под минимальные проценты, так и должна быть финансовая помощь, либо очень долгосрочные кредиты. У нас есть перспективы, и самое главное, есть люди, кто это может делать. То есть при поддержке государства, при приемлемых ценах, я думаю, это все можно сделать. Дану проблему місцеві депутати навіть піднімали на засіданнях Міністерства агрополітики, запропонувавши самотужки підіймати з колін тваринництво району. Втім, далі балачок справа не рушила. Давайте перебрасывать. Если кто-либо сеет много подсолнечника, с каждого гектара на развитие животноводства выделять по 500 гривен. И нужно же мясо, нужно молоко для обеспечения продовольственной безопасности страны. А если мы будем выращивать животноводство, если не будет, будем выращивать только зерновые и технические культуры, то это отрицательно сказывается и на плодородии земли, и рабочие места. І все проще. За значний особистий внесок у розвиток сільськогосподарського виробництва, досягнення вагомих результатів у праці, високий професіоналізм, почесними грамотами районної ради нагородили трудівників полів і ферм, керівників і фахівців сільськогосподарських підприємств, фермерських господарств та аграрів. Юні дарування району привітали присутніх своїми творчими виступами.